нічого страшного. Дивимося, ніби забудемо. На вашу думку, чи потрібно її якось подремонтувати, привезти? Звісно, щоб в належному вигляді, щоб дитина нормально могла сісти, покататися, щоб ми мали якийсь якби естетичний вигляд. Ніби так. Трошки боїмося, так. На вашу думку? Самих я би не пустила. Чи потрібно їх відремонтувати, якось влаштувати? Так, треба, так. Такі вони вже давно збудовані, то, можливо, вони вже трошки небезпечні, там дещо побажане, але їх кожен рік лише ремонтують, там переглядають. Ми сподіваємося, що вам все на краще. Ні, в аварійному то таке діло, а то щоб якби підкрасити. В принципі, як ви думаєте, лише підфарбувати їх потрібно? Ну, вон лазить, нічого ніде не зламано, там, вроді би, в принципі, все там на місці. Там метал абсолютно прогнив. І... Ну, так, то, що прогнивший, то так. Ну, наш ви не лазить, підчистите. Наш він стоїть. Я проліз кружочок і все. Наш туди вже не лізе. Страшно, звісно, хотілося б, щоб привели в порядок. Ми тільки що на тих каталися на американських теж скриплять. Але, блін, ностальгія з дитинства. Звісно, хотілося б, щоб в хорошому стані. Страшновато. Чи потрібно щось змінити, чи потрібно їх відремонтувати, на вашу думку? А є смисл? Думаєте, нема сенсу? Думаю, що.